Прес-центр Міністерства внутрішніх справ продовжує свою роботу. Отже, станом на зараз хотів би сказати про те, що Служба безпеки України спільно з іншими силовими підрозділами України починає перевірки по всіх містах для того, щоб виявляти диверсійні групи. Ми знаємо про те, що в Києві сьогодні було знайдено і знешкоджено кілька російських диверсійних груп. В багатьох містах України з'являються диверсанти. Тому просив би всіх, нагадую точніше всім, не забувайте носити з собою паспорти, ставитися із розумінням до того, що можуть бути перевірки паспортів і, в принципі, допомагати силовикам виявляти незрозумілі, не з неукраїнськими обличчями, з російським акцентом людей, які, в принципі, з'являються несподівано на ваших територіях. Також важливо зараз зазначити про те, що знову відновилися обстріли Чернігова. В Чернігові снаряд влучив в будинок Служби безпеки України. Пожежники, ДСНСники зараз працюють над тим, щоб погасити пожежу в цій будівлі. Одні з найсерйозніших боїв зараз тривають на Київщині. Ми знаємо про те, що Київ є головним напрямком Володимира Путіна. Володимир Путін хоче захопити Київ для того, щоб змусити для того, щоб поставити тут свою маріонеткову владу. І зараз місто Іванків на Київщині обстрілюється в тому числі і градами, зараз розгортаються гради, є пожежі в цьому місті, є жертви серед цивільного населення. Путін весь час говорив про те, що ніяких цивільних об'єктів не обстрілюється, це абсолютна брехня, це ми бачили вже неодноразово протягом цих уже півтори доби, коли йде війна, і зараз Іванків тому краще підтвердження. Крім того, давайте не забувати про те, що в місті Ахтирка сьогодні були застосовані зброя «Ураган». Це зброя залпового вогню, це неймовірно потужна зброя. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що росіяни починають стріляти по цивільних об'єктах, стріляти по об'єктах інфраструктури. І є величезна загроза того, що росіяни можуть потрапити своїми снарядами до магістральних газопроводів і, в принципі, через це буде припинений транзит газу до Європи. Ми повинні розуміти про те, що це може бути однією, газопроводи можуть бути однією із цілей Російської Федерації для того, щоб зробити Україну поганим транзитером. Це дуже важливо розуміти. І хотів би додати наостанок про фейки Російської Федерації. Зараз по всіх засобах масової інформації в Російській Федерації розповсюджується інформація про те, що росіяни не мають жодного вбитого і що жодних жертв за ці півтори дні вони не понесли. Ми знаємо, що це абсолютна брехня. Ми знаємо, що вже як мінімум 1000 цинкових гробів іде на Російську Федерацію. Це наша українська вітчизняна війна. І в цій українській вітчизняній війні ми маємо перемогти.